Володимир Токар майже три тижні тому повернувся зі сходу, однак і досі не отримав ні дембельських, ні зарплати. Каже, його постійно годують обіцянками, та вони вже і в горло не лізуть. Тож сьогодні прийшов запитати у влади, як йому жити далі. Коли я служив срочно, я йшов на дембель, мені зразу в касі налічними віддали і дембельські, і всі гроші. Я вже приїхав, що я маю зараз приїхати додому і мати просити на автобус, бо мені на роботу треба їхати. У мене 20 гривень в день вилітає тільки на роботу. Я для того воював там, щоб я платив зараз. Пліч-опліч з атовцями і афганці. Питання пільгового проїзду для кожного з них чи не найболючіше. Кажуть, їх часто просто виставляють із автобусів, інколи ще й лайкою можуть віддячити. Мене позавчора чуть не висадили з автобуса, почали оскорбляти. Ну, нецензурними словами взагалі, касірша автобуса. І сказав, автобус далі не поїде. Діло не в гривнях, не в тих копійках, діло в принципі. Якщо у нас є пільги, то, будь ласка, перевозьте. Якщо вам не вигодно, ви тендер заключали, договір, правильно обов'язувались перевозити пільговиків. Но це ніхто не виконує. Ще одна проблема, з якою стикнулися атовці – земля, а точніше неможливість отримати гарантовані державою земельні наділи. Справа в тому, що в нашому місті зараз поки що немає генплану міста, і його немає, якби він затримує його виготовлення для того, щоб поза нашими спинами продавати цю землю. Усі свої вимоги та претензії протестувальники оформили у резолюцію. Її передали обласним обранцям, аби на сесії обласної ради вони таки почули тих, хто захищав і захищає Україну. А головне, щоб нарешті від слів і обіцянок перейшли до конкретних дій. Регіональної програми для учасників АТО по Хмельницькій області немає, не існує її. Тобто є державна програма, є якась, може, місцева програма, але реальної програми до працевлаштування учасників АТО, лікування її немає, відновлення, реабілітації. Вони мають прийняти програму